Сполучені Штати підготували новий пакет допомоги Україні на 800 мільйонів доларів. Передбачено сучасні західні системи протиповітряної оборони і ракетні системи «Хаймерс». Про це повідомив президент США Джо Байден під час завершальної прес-конференції на саміті НАТО у Мадриді. Байден додав, Вашингтон уже надав Україні військову допомогу на 7 мільярдів доларів і надалі підтримуватиме українців. Також зброя надходитиме від інших союзників. Країни Альянсу усвідомили, що Кремль розуміє лише мову сили. У новій стратегічній концепції НАТО визнали Росію найзначнішою та прямою загрозою для безпеки союзників та для миру і стабільності на євроатлантичному просторі. Головні заяви у сюжеті Анни Боль. Світ змінився, і НАТО вже відверто називає ім'я свого ворога. Росія офіційно – головна загроза для євроатлантичного простору. Необхідно єднатися, щоб разом захистити кожен сантиметр території Альянсу і допомогти Україні боронитися. Саме такою буде відповідь на російську агресію, запевнив американський президент Джо Байден під час підсумкової прес-конференції саміту НАТО в Мадриді. Додав, українці хоробро протистоять загарбнику, і вже незабаром Вашингтон узгодить новий пакет допомоги Україні – 700 мільйонів доларів. Передбачено сучасні західні системи протиповітряної оборони і ракетні системи «Хаймерс». Ще до початку війни я сказав Путіну, якщо він нападе на Україну, то НАТО не лише стане сильнішим. Ми станемо ще більш згуртованими. Ми захищатимемо демократію у світі, будемо протистояти агресії і будемо захищати порядок, що ґрунтується на правилах. Це саме те, що ми бачимо сьогодні. Спроби російського диктатора закрити двері НАТО зазнали цілковитої невдачі. Тож Путін, який був проти розширення НАТО, домігся протилежного. Вже 5 липня Швеція і Фінляндія підпишуть протокол про приєднання до Альянсу. Поступово світ усвідомлює, Кремль розуміє лише мову сили, тому НАТО прагне якнайшвидше переозброїти українську армію. Ми зараз мусимо допомогти Україні з переходом від радянського на сучасне озброєння натовського зразка. І, звичайно, у нас немає списку обладнання, яке ми виключаємо. Україні потрібне різноманітне озброєння. Це і є меседжем цього саміту. Найкращий спосіб захистити демократичні цінності та міжнародне право – допомогти Україні перемогти Путіна, заявив британський прем'єр Борис Джонсон. Додав, українські збройні сили здатні відвоювати свою територію і демонструють це щодня. Якщо вам потрібні докази дивовижної спроможності українців воювати, долати негаразди і дати відсіч росіянам, тоді подивіться, що сталося тільки сьогодні на острові Зміїному, де Росії знову довелося відступити. Врешті, зрозуміло, для Путіна виявиться неможливим утримувати країну, яка не прийме його правил правління. Україна може звільнити тимчасово захоплені Росією території до кінця року і має для цього цілком реалістичний план, каже Джонсон. Однак для цього необхідно добряче підсилити оборону України. Лондон найближчим часом виділить ще мільярд фунтів стерлінгів для військової підтримки України. Гроші використають на системи протиповітряної оборони, безпілотники і спорядження для українських захисників. І це, вважає британський прем'єр, стане першим кроком, щоб Україна перейшла від героїчної оборони до початку наступу і врешті здобула перемогу. Анна Боль, Факти, ICTV, Єдині новини.